На початку жовтня збережеться тепла погода, однак температура повітря протягом місяця буде поступово знижуватися. Періодичні дощі у жовтні чергуватимуться з сонячною та хмарною погодою. Опади прогнозують у перші два дні місяця та 15-16 жовтня, а невеликі дощі очікуються протягом 23-25 жовтня. На початку місяця температурні показники в день коливатимуться на позначках плюс 17, плюс 21, вночі плюс 11, плюс 17. У середині жовтня дещо похолодає. В день стовпчик термометра триматиметься на позначках плюс 15, плюс 16. Вночі температура опуститься до 7-9 градусів із позначкою плюс. Ненадовго потепліє у 20-х числах місяця до 20-21 градуса тепла в день та 12-15 вночі. Однак до кінця жовтня температура суттєво знизиться до 10-11 градусів із позначкою плюс в день та від 2 до 4 градусів тепла вночі.